Сполучені Штати висунули ультиматум Туреччині через використання С-400. Постпред США при НАТО Кей Бейлі Хатчинсон в ефірі телеканалу CNBC заявила, Анкара має відмовитися від російських комплексів, якщо сподівається отримати американські літаки F-35. За її словами, Росія – головний суперник штатів і НАТО, тож Туреччина не може мати озброєння, яке створене для того, щоб протистояти американським ракетам.